вітання усім, хто приєднався до нас у цю мить. В ефірі «Вісті ТТБ» і розпочинаємо наш випуск короткого огляду найактуальніших подій. У Тернопільському районі зросла вартість проїзду в приміському транспорті. Двох браконьєрів виявили на Тернопільському ставі активісти. Тернопільщина відзначила 99-ту річницю Дня Соборності України. Тернопільські спортсмени поїдуть до Південної Кореї на зимову Олімпіаду 2018. Тернопільщина відзначила 99-ту річницю Дня Соборності України. З цієї нагоди делегації Хмельницької і Тернопільської областей зустрілися на мості через річку Збруч, що на межі Гусятинського і Чемерівського районів. Після того, як на середині мосту делегації хмельничан і тернополян обмінялися хлібами, велика колона вирушила до середмістя Гусятина. Там, на центральній площі, після спільного молебню за єдність України розпочався об'єднаний концерт двох областей сусідів. Одночасно заходи до Дня Соборності України відбулися також в інших районах області. В Тернополі громадськість міста поклала квіти на могилу січових стрільців, що на Миколинецькому кладовищі. У Тернопільському районі зросла вартість проїзду в приміському транспорті. У більшості населених пунктів ціна зросла одразу на 2 гривні. Власники маршрутів мотивуються тим, що подорожчали паливно-мастильні матеріали. Деякі жителі Тернопільського району скаржаться, що якість перевезення не відповідає вартості. Зокрема, нарікають, що автобуси у поганому стані, часто переповнені, а на вихідні і свята рейсів не вистачає. Так, подорожчали 7 гривень на гривні. А скільки був? Був 5. Вже дорожче на 2 гривні. Великі гаї. Порівняно з нашими зарплатами, то воно не виправдано. Тому що зарплата стоїть на місці практично, а в нас немає таких коштів, щоб ми могли собі так дозволяти піднімати на все ціни. Ламаються часто, не мають коштів ремонтувати їх. Зазвичай вони всі брудні, хоч виїжджають на лінію і абсолютно не відповідають тим вимогам, які передбачені у законодавстві. Також деякі пасажири приміських автобусів обурюються, що вартість проїзду зросла одразу на 2 гривні. Перевізники пояснюють, тарифів не піднімали вже декілька років. За цей час зросли ціни на паливно-мастильні матеріали і запчастини. За що мені купити ту соляру? Як я вже, подивіться, скажу вам так, наприклад, на приміських маршрутах я маю, в вихідні я працюю, навіть не заробляю на десь паливо тільки. Я не кажу вже на шини і запчастини. І так працюю в збиток повністю. Я перевожу на 15 кілометрів за 3 євро. Але ціни в мене і на пальне, і на всі запчастини, все в європейських цінах. Розумієте? Це нам кидають кістку так. Наша влада кидає кістку, щоб ми тут сварилися. Влада добра. Ви, люди, їдьте ще й безплатно. А перевізник хай там виживає. Тарифи на приміський та міжміський транспорт держава більше не регулює. Вартість проїзду встановлює лише перевізник. Щоправда, він має мотивувати тариф і подати необхідні розрахунки в райдержадміністрацію. Такого державного регулювання немає, але є методика визначення собівартості послуги, а також методика того, скільки він має права рентабельності закладати і визначення кількості плати за один пасажирокілометр, так називається. Тобто, скільки коштує перевезти одного пасажира на кілометр. Дані розрахунки ми витребовуємо усіх перевізників, які хочуть піднімати тариф. У відділі розвитку інфраструктури Тернопільської райдержадміністрації прийняли рішення, що підвищення тарифів на 2 гривні виправдане. До речі, вартість проїзду зросла не лише у приміському транспорті. Збільшили тарифи майже на всі напрямки Тернопільщини. Соломія Струс, Андрій Бодак, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Двох браконьєрів виявили на Тернопільському ставі активісти громадської організації «Скеля». Зловмисники розмістили риболовну сітку за метр від катера «Капітан Парій» та біля пірсу, який веде до сторожового приміщення пристань. На пірсі активісти знайшли чимало лоски від риби та гак для пошуку сіток під льодом. На Тернопільському озері активізувалися рибалки, зокрема, наші представники нашої організації і також рибалки, громада рибалок Тернопільщини. Один з хлопців проходив повз стоянку катерів, який помітив активність двох чоловіків, що не зрозуміло, чим вони займаються. Підійшов ближче, на відстані 10 метрів, чітко розглядів, що хлопці витягнули, старші чоловіки витягнули сітку, перебрали її і направилися в сторону до своєї будки, ніби охоронені, де вони знаходяться.
І після чого він нас повідомив. Дійсно, знайшли сітку, це метр від пірса, прямо біля самого нашого патріотичного ніби катера «Парій». В 15-му році, це було 3 вересня, вже така ситуація в нас була схожа. Охорона катерів займалася браконьєрством, де були засуджені і понесли наказання. В даній ситуації хлопці, якраз усі, що перевіряли сітку, вони зробили перезмінку. Після них пройшли другі, і за руку їх не зловили, хоча чітко розуміємо, хто, і ну, наші хлопці опізнати цих охоронців зможуть. Плануємо сходити до керівника КП «Електротранс», до Мацюха Андрія, щоб він ну, провів службове розслідування та встановив винуватих осіб. Надіємося, що найбільше покарання буде – це звільнення з роботи. На Тернопільщині автомобіль з людьми затонув у водоймі. В результаті нещасного випадку загинула одна людина. Повідомляє начальник відділу інформації і комунікації з громадськістю управління ДСНС у Тернопільській області Сергій Данілін. Вночі поблизу села Теклівка Гусятинського району двоє мешканців села виїхали автомобілем на замерзлий став. Однак крига не витримала і авто пішло під воду. Один із чоловіків потонув, іншому наразі надають медичну допомогу. Урочисте погашення немаркованих конвертів відбулося в приміщенні бібліотеки музею «Літературне Тернопілля». Конверти присвячені 45-й річниці чортківських подій. Нагадаю, у ніч на 22 січня 1973 року у Чорткові на Тернопільщині група українських патріотів розвішала синьо-жовті прапори і прокламації до 55-ї річниці проголошення 4-го універсалу Української Центральної Ради в Києві. Керівник Росохацької групи, яка встановлювала прапори в Чорткові, пригадує їхню акцію. Володимир Мармус каже, учасники подій знали, на які жертви йдуть, але вони були важливими для встановлення незалежності України. Зібралася нас така група, і от ми якраз задумали цей свою таку акцію, але перед тим, щоб створити як організацію, прийняти присягу, що ми фактично віддаємо себе на вірність Україні, не думаємо ні про які наслідки. Все наперед продумали. От ми якраз на той день це зробили. Ну, вивішили прапори на Критому ринку, на кінотеатрі «Мир», на флаштоці такому, при дорозі лісгоспу і педагогічному училищі. 19 лютого 1973 року почалися арешти, а наприкінці 1973 року в Тернополі відбувся закритий суд. За створення антирадянської організації 9 учасників групи отримали від 3 до 5 років у виправно-трудових колоніях та по 2-3 роки заслання. Найсуворіший вирок суд виніс Володимиру Мармусу – 6 років таборів суворого режиму і 5 заслання. Чим далі ця дата, тим більше розуміють, що це просто неоцінений подвиг. Що таке 70-ті роки? Радянська влада була настільки вторгнена в наші, не тільки нашу територію, а в наші мозги, на наших спинах. І вони створюють молодіжну націоналістичну організацію, 73-й рік. А вдуматися в ідею, яку вони вклали, це пошити сино-жовті знамена і на День Злуки. Не на день народження Бандери, там, не на це, а на День Злуки, тоді, коли Україна повинна бути разом. Ці синожовті знамена вони розвішали по адмінбудинках міста Чорткове. Конверти виготовлені на замовлення творчого об'єднання «Кінохвиля» та Тернопільської кінокомісії, каже співорганізатор виставки Володимир Ханас. Ми підготували такий спеціальний конверт з зображенням тої листівки. 19, ну їх було виготовлено трошки більше, але і сьогодні на цю подію завітав керівник групи, людина, яка і автор присяги Росохацької групи, і автор цієї листівки Володимир Мармус. Ну, власне, таким чином, як громадська ініціатива, ми вшановуємо честь тих, хто боролися за незалежність України і, власне, були дороговказом. Ну, і тут є матеріали виставки, які стосуються діяльності Росохацької групи. У 2006 році указом президента України росохацьких смілиців нагородили орденами за мужність першого ступеня. Їхні імена також закарбували на пам'ятній таблиці, відкритій на приміщенні Чортківського педучилища 26 січня 2012 року. Богдан Боденчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
Десятки тернополян долучилися сьогодні до акції «Україна моя вишивана», гаптуючи різнокольоровими стіпками карту єднання нашої держави. Анжела Шова розповість більше. Вишивану карту привезли зі Скалиподільського і Борщівського району, а до цього вона встигла побувати уже в 15 областях нашої країни. Люди з охотою брали до рук голки з нитками, об'єднуючись у спільній молитві за єднання України. Розміри карти 3 метри на півтора. Це є мапа, яка вишивається хрестиками, акриловими нитками. По боках розташований борщівський орнамент. Та як символ, що карта має, звідки вона почала свій шлях. Це є своєрідне молитовне поле єднання всіх українців. Відколи проект мандрує країною, у ньому вже взяли участь майже 6 тисяч людей. На карті є і наш український Крим, який символічно вишили синіми нитками. Люди з задоволенням залишають хрестики на цій області для того, щоб підтвердити тим, що Крим є наш. І що цікаво, ми хоті просили, щоб трішки залишили для того, щоб і в Києві кримські татари, які є переселенцями, теж могли залишити свої хрестики. Але карта, попавши в Луганськ, там люди не витерпіли, зважають, що Крим вже наш. І вони також залишили, просто-напросто зашили весь Крим. Проект стартував ще торік, 22 червня, тож зараз він фактично на фінішній прямій. Залишилось докласти зовсім небагато зусиль, щоб завершити роботу над цією картою. Працею рук вишиваються узори, вишивається Україна, а серцем, молитвою будується духовна Україна. Тому дуже важливим є, щоб всякі добрі справи робити з Божим благословенням і з молитвою. І ось після урочистого моменту освячення тернополяни нарешті змогли доторкнутися до полотняної мапи. Поруч зі мною Майя Юркевич. Попри свій молодий вік, вона вишиває майже з дитинства, зокрема практикує борщівську давню вишиванку. Сьогодні вона теж долучилася до акції і покладе декілька своїх стіпків на цю мапу України. Що для вас означає участь в цій незвичній такій вишивальній акції? Для мене, перш за все, це приєднатися разом з усіма присутніми до такого чудового проекту і приєднатися до Соборності України, тобто покласти свій стібок, внести свою лепту в такий хороший вишивальний процес. Чесно кажучи, хрестиком я вже не пам'ятаю, коли вишивала, оскільки зараз практикую зазвичай вишивати давніми традиційними техніками, але з радістю приєдналась до цієї акції і допоможу своїм таким от вмінням вишивати. Можете зробити це зараз. Серед тих, хто долучився до вишиття, було багато школярів, а також дорослих жінок та навіть чоловіків. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Співали, танцювали і вручали подарунки. Концерт для сімей учасників бойових дій на сході України провели у Тернопільському центрі професійно-технічної освіти. На дійство зібралось понад півсотні сімей атовців. Детальніше в наступному матеріалі. Сім'я Бойко переїхала до Тернополя з Львівщини, коли чоловік пішов служити за контрактом у артбригаду, розповідає дружина атовця Тетяна. Зараз вже другий рік ми знаходимося в Тернополі, переїхали. Так як чоловік тут служить, сім'я має бути разом. Періодично в них проходять ротації і він їздить туди раз в півроку на 2-3 місяці. Ми більшість переписуємося в вайбері, поговоримо по телефону. Сумуємо, звісно ж, так його немає. Концерти допомагають відволіктися від тих подій, які відбуваються у зоні бойових дій, кажуть бійці добровольчого корпусу. Хлопцям, які повертаються з війни, та їх сім'ям треба приділяти увагу. Безпосередньо саме важливіше, що сім'ям не тільки, бо тому що у нас якби всі борються там за права добровольців, за права хлопців Збройних сил, ветеранів АТО, ветеранів війни, котрі повертаються з війни. Але важливі такі заходи, тому що коли з сім'єю приходиш на концерт, відвідуєш, якось розвіюєшся. Сам по собі знаю, що дуже важко переключитися з війни на цивільне життя. Тому я вважаю, що це надважливо робити такі от заходи. То є хороший показ небайдужості людей до всього, що твориться зараз в нашій державі, після того, коли ворог окупував наші
кордони, вірніше, нашу територію, і ми будемо боротися для того, щоб відвоювати нашу територію по тих кордонах, які були до початку війни. На святковий концерт, який приурочили Дню Соборності України, завітали сім'ї бійців з багатьох населених пунктів нашої держави, каже співорганізатор дійства. І додає, такі заходи надважливі, особливо для сімей воїнів. Ми зробили для діточок такий захід, святковий концерт, святковий обід і святкові подарунки. Ми про них не забуваємо. Наші хлопці боронили нашу землю, наші сім'ї, наших дітей. Тому ми мусимо тепер заботитися за діточок, за їхні сім'ї і робити їм свято. Христина Панасюк, яка практично з перших днів війни виконує пісні для військовослужбовців на передовій, заспівала кілька пісень і для сімей бійців. Підтримка потрібна не лише на сході, а й сім'ям, діткам наших захисників і взагалі людям, які допомагають, які є патріотами. На сході, в принципі, частенько намагаюся хоча б раз в місяць бути. Оце нещодавно повернулася, між іншим, так цікаво, що побачила друзів тих бійців, в яких я була на сході. Тобто вони сьогодні присутні на концерті, і це якось так теж дуже цікаво і приємно. От, мабуть, це надихає, тобто і такі заходи, вони дають наснагу, впевненість в завтрашньому дні. Тарас Бурок, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернопільські спортсмени поїдуть до Південної Кореї на зимову Олімпіаду 2018. Старші тренери національної збірної з біатлону остаточно визначили заявку нашої команди на Олімпійські ігри. Відтак, у складі збірної України з біатлону виступатиме троє тернополян. Це Олена Підгрушна, Анастасія Маркушина і Дмитро Підручний. Про це повідомили на офіційному сайті Федерації біатлону України. Нагадаю, зимові Олімпійські ігри 2018 року проходитимуть у південно-корейському місті Пхьончхан з 9 по 25 лютого. Такими подіями був насичений понеділок, 22 січня. А я з побажанням затишного вечора і головне мирного неба прощаюся із вами до завтра. Побачимось!